діти дивляться кремес і команда, вони дізнаються про користь командної роботи та вчаться покладатися один на одного. Ану, бум-дум-дуймо! Працює хто потужно, кремес і команда. Будує міцно й гарно, кремес і команда. Дружні щенята будують усе, що тільки хочеш. Швидко будують, круто майструють, працюють як один. Сім'ю найкращу збудував кремес і команда. Майстри вони чудові, кремес і команда. Кремес і команда.